Соціальний тиск через пости, перепости, лайки та дизлайки. Хто б міг подумати, але через соцмережі можна відновити справедливість, домогтися свого та навіть перших осіб держави змусити діяти. А конкретні історії тому доказ. Розпочну з Києва. На сторінку Магнолії ТВ у Фейсбук написав Сергій Савченко. І як потім з'ясувалося, він надав беззаперечний доказ у смертельній аварії на проспекті Глушкова. Опубліковане ним відео з автореєстратора у соцмережі дозволило зрозуміти, як моторошна ДТП сталася. Насправді по факту водій Рено на червоний влетів, виїжджаючи з прилеглої території Ланос Раніше ж поліцейські припускали, що аварію спровокував саме водій. Део. Однак подивіться, ось це відео, яке спочатку з'явилося на Ютубі, а потім і на сторінці магнолії ТВ у Фейсбук показало, що і Део, і Рено виїхали на червоний. Автор ролика пише. Два нарушителя нашли друг друга. Один из любителей развернуться на пешеходном, далеко об'їжджать, а другой летел на красный. На даний момент відео переглянули близько 10 тисяч людей. А для мене головне, що сила соцмереж допоможе слідчим. Відео з автореєстратора дозволить їм об'єктивно розслідувати цю автопригоду. А тепер пропоную відволіктися на приємне. Хоча, забігаючи наперед, скажу наступні дві історії розпочалися не так райдужно, як завершилися. Десь два тижні тому Віктор Вела у Фейсбуці написав пост про те, як на одній з автозаправних станцій він придбав неякісний омивач. Мені продали качественний омиватель, який замерзає при температурі мінус дев'ять вместо мінус двадцяти у своєму пості чоловік відмітив ту саму АЗС, де стався неприємний інцидент. Історія швидко набула розголосу. Тільки вдумайтесь більше трьох тисяч лайків, більше двохсот коментарів. Сергій хотів, аби співробітники мережі звернули увагу на цю проблему і запропонували якось її вирішити. І що ви думаєте? Офіційна реакція була. Со мной зв'язались в личных сообщениях і предложили приїхати на ту же АЗС, щоб сотрудники компанії могли провести экспертизу. Далі ж АЗС Тихесенко собі вирішила зняти усю партію згаданого у фейсбучному пості омивача. А самому автору запропонували безкоштовно з'їсти бургер. Він відмовився, але наполіг на тому, щоб смачненьким нагодували дітлахів з дитячого будинку. Фіналом цієї історії особисто я дуже вражена. Сьогодні компанія выполнила своє обіцяння і привезла в Київ деток з інтерната Юрасік. Ребята запарились і організували сопровождение автобуса с сотрудниками поліції, провели небольшую екскурсію городом, Вкусно накормили і всячески розвлекали. Було заметно, що дітки счастливы і вообще любой виїзд за територію детдома для них праздник. На один щасливий день у житті дітей стало більше і на один конфлікт в Україні менше. Завдяки неймовірному резонансу та силі соціальних мереж все завершилося навіть доброю справою. Зараз хочу розповісти про ще одну не менш вражаючу історію. Дізналася про неї також з соціальних мереж. Охорона Національного цирку України відмовилася провести 12-річну дівчинку на інвалідному візку в глядацьку залу. Такий пост обурення написала небайдужа жінка Ольга Бачуріна. Саме її чоловік допоміг підняти коляску з дівчиною на другий поверх. Как эти не люди пришли и начали орать на маму девочки, Как вы вообще сюда проехали? Уберите коляску, і нужно сдавать в гардероб. В общем, позиция администрации цирка здаєте коляску в гардероб и, как хотите, сами несите девочку через второй этаж та ніс на свои места. Люди, да что же это такое делается? Цей допис у Фейсбуці перепостили понад 900 людей. Ще більше не залишилось осторонь цієї проблеми. Не стали мовчати у міністерстві культури України. Написала пані Ольга. Сьогодні мною зв'язалися з міністерства культури, Просили прощення за те, що произошла така ситуація. Сказали, що почали службове розслідування, і люди, які були причасники ситуації, будуть наказані. майбутньому планується капітальний ремонт здання цирка і будуть здійні спеціальні ряди для людей з особливими потребностями. А вже наступного дня з'явилася ще одна приємна звістка. Представники секретаріату уповноваженого верховної ради з прав людини провели перевірку національного цирку, і результати перевірки не заборилися. Вже 24 лютого в приміщенні цирку з'явилися повідомлення. По периметру приміщення на його стіні з'явилися повідомлення для людей з інвалідністю, через які проходи вони мають дістатися до своїх місць, до кого їм потрібно звертатися, у разі якщо вони потребують допомоги. Ось на яку потужну силу здатен здавалося просто пост у соціальні мережі? Знайте, завдяки соцмережам можна достукатися та вплинути на високопосадовців. Соціальний тиск це ми.